Щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб веселим був ваш дім. І бажаю, щоб ми гідно, сміло, свідомо, свобідно йшли до спільної мети, в своїй хаті жити по-своєму, не коритися нікому, лад найкращий навести. Ну що, Люба, їдемо до мами на святвечір? І ще один тягар на плечі. Чи ти не знаєш, що вагітна я? Тобі дорожчою була завжди твоя сім'я. Як винесу тягар дороги? Болять в машині в мене ноги. А може ти на задній сад сидіння? Ти що, моя випробуєш терпіння? А діти? Де всі помістити? Та ти тиран, не батько та родини. І це від нього я чекаю сина. Маріє! Вирушаємо в дорогу. Напевно, так було угодно Богу, щоб син його в дорозі народився. Я сам ні за що би не погодився тебе тягнути у таку дорогу. Ти сам сказав, напевно, так було угодно Богу. Тобі сам Бог мене і сина доручає. Чому так хоче він, то тільки він це знає. А його волю я завжди сповняю, і слухатись тебе я обіцяю. Ну що, купив дитині щось смачненьке? У тебе в голові лиш витребеньки, твоя капризність меж не знає. Ти що, не знаєш, що грошей немає? Нема на мене, немає і на діти. Не знаю, скільки буду ще терпіти. Ти добре, що на пиво мав, рушницю нову. Ти за що придбав? Е, ні, то подарунок друга, повторяю. Хіба я на сім'ю не заробляю? Як білка в колесі працюю цілий день, не маю часу навіть на дітей. Чи винен я, що грошей не вистачає? Оплата за оселю все з'їдає. Якщо нічого дітям ми не можемо дати, навіщо ще дитину нам чекати? Чому у стайні, не у палатах? Я був готовий все віддати, щоб було тільки де заночувати тобі і малому дитятку. Нічого, Йосипе, на все є Божа воля. Якщо ми вміємо її приймати, то радість і мир нас ніколи не забрати.
Невже Бог хоче, щоб дитя його у стаєнці народилось, мов ягня? Можливо, щоб людей навчити, що й в убогості можна радіти. Ти розпали багаття, я зготую їсти, а ось і сіно буде де присісти. В колиску із ясел покладем дитя, а ось від холоду його врятую я. Чекаю сина. Ну ти, жінко, чисто не сповна. Ні хати, ні кола, двора. Куди ти цю дитину приведеш? Яке майбутнє ти її даєш? Як матимеш і хату, і роботу, тоді і матимеш тривалість роду. Та й з нами ти давно вже не гуляла. Ти що, рабинею всім стала? Перед очима в котрий рік усе лиш діти й чоловік. Забудь про кухню, прибирання. Для себе поживи хоч трохи. Це що, ще одна дитина? Бійся Бога, та в тебе голови нема не Богу. Тобі ще трьох замало вже на шиї. А що ж сусіди скажуть, люди милі? Яка ганьба і сором нас спіткало. Такого ми від тебе не чекали. Прийми поклін, о Боже, мати, якби життя ти побоялась здати, як виглядав би світ без жертви того, хто народився і не помер за нього? Та ось і перша зірка вже на небі, якось і помолитись Богу треба. Пречиста мати, чом таку годину я замість радості чую провину? Можливо, справді я зрішила, я спокутую за те, що наробила. Ісусе, дай достаток мати, щоби сім'ю мою прогодувати. Це правда, ні кола, ні хати. Яке майбутнє я дитині можу дати? Мамо, тату, ви чуєте цей дивний звін? Мабуть, колядники йдуть у дім. Вашій хаті, не бійтеся дитя прийняти. Біжіть, вітайте, Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля. Якщо в цю хату Бог дитя пошле, хай мати Богу дякує за це. Не бійся, жінко, жертви страждань. Як треба, смерті в очі глянь, бо справжня мати лише та, що спалює себе дотла. Господарю, поглянь його палати. Хіба не міг Бог сину більше дати? А дав лише стайню і маленькі шати, та поряд з батьком і відважна мати.
Не гроші цінніше для родини, а батьківська опіка для дитини. Подивіться на святу родину і на маленьку цю дитину. Приклад чеснот візьміть від них. Виховуйте нових святих. Ойшла колядка вулицями сіл, у стрічках стріблястих, на мисті золотім. Іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усім сповіщала. Христос родився! Славімо Христа! Хай Христос про це узнає. Свята земля, твої герої, хай згинуть юди й фарисеї, щоб родилась пшениця запашна, щоб бартка завжди гострою була. Я прошу, Господній сину, збережи нам Україну. Хай лунає у нас знову мавра духу рідна мова. Рідному твоєму краю миру, благоди бажаю. Хай живе під кожним дахом місник щастя, синя птаха. Як небесний ангел Божий, на цю птаху дуже схожий. Голови я крила маю, прилетів на них із раю. Серце радує повінця, щира мова українців. Я шляхи Господні знаю. В Україні бути!